Більш ніж сотня атовців долучилося й до маршу захисників і захисниць. Колона рушила від Алеї Героїв до найбільшого синьо-жовтого стягу у Дніпрі навпроти історичного музею. Більш ніж 3 кілометри йшли ветерани, їхні родини та волонтери. На чолі колони – ветеран Володимир Фоміч, залізничник та поет, який одного разу вирішив боронити свою країну. Тут він зі своїми побратимами з мотопіхотного батальйону йдуть під стягом, який тримали воюючи на сході країни. Комбат один раз виступив з таким проханням, як назвати наш батальйон. От. Я думав назвати його «Хорт», ну це мисливський пес. От. У нас були швидкі БРДМки, ну, не знаю як, але назвали його патріотом. Колона рушила від Алеї Героїв вулицею Фабра, далі проспектом Яворницького до історичного музею. У більшості учасників кілька або навіть десяток бойових поранень, але вони все-таки змогли здолати ці кілометри від скверу Героїв до найвищого прапора Дніпра. І все, аби сказати, що Україна єдина та сильна. Не втримали лікарняні стіни Олександра Бульбу. Чоловік нещодавно отримав поранення на передовій. Однак не міг не прийти. Білорус 2014-го приїхав до Києва на Майдан. Звідти рушив на передову на Донбас. Там вже 7 років поспіль захищає Україну. Важко все, але там, коли починаються які бойові дії, то вже не думаєш о тим, щоб жити самому, спасти побратима і... Там не думаєш о собі, не думаєш нічого, думаєш, щоб як-то не пустити ворога далі. Це перше святе. Разом з Олександром його дружина, волонтерка Людмила. Чоловік та жінка познайомилися 2 роки тому. Кажуть, стріла Амура поцілила прямо в серце, тож побралися буквально через місяць. Переймаюся і не сплю ночами, і настраюю себе на те, що все буде добре, що будуть живі, здорові всі. А як жити по-іншому? Ви знаєте, його неважливо відмовити. Якщо людина воїн, то вона буде захищати, воювати і відстоювати свої переконання. Святкування продовжилося біля музею АТО. Там лунали пісні у виконанні першого волонтерського хору Дніпра. У музеї запрацювала тематична фотовиставка до Дня захисників і захисниць. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».